Через аварію на найбільшій котельні Донецька мешканці 90 багатоповерхівок вже третю добу залишаються без опалення і гарячої води. Комунальники всю ніч ліквідовували прорив на магістралі, яка подає тепло до 163 багатоквартирних будинків. Сьогодні зранку обладнання запустили, однак батареї в квартирах сотень донечан і досі залишаються холодними. Комунальники щогодини підключають до опалення 5-6 будинків, а повністю відновити теплопостачання обіцяють до завтрашнього ранку. У першу чергу повертають тепло до шкіл, лікарень та дитячих садків. Нагадаю, в неділю зранку на котельні сталася аварія, через яку без опалення залишилося майже 2 сотні будинків. Вчора її наслідки ліквідували, однак стався повторний порив.